Ви самі казали, що з перевіркою електрики краще впорається чоловік. Віддали промивні води на аналіз. Можливо, дитина випила чи з'їла щось токсичне. І лікар думає, що Марійка отруїлася. Ти ж їй нічого не підсипав? Олекс! Олекса! Олекс, що ти плетеш? Це ми так запізнимось. А нам не можна запізнюватись. Та чого він ж не я винен? Он Марійка теж ледве йде. Донечко, давай швидше. Живіт болить. Я не можу швидко. Благаю, не вирадуй. І не вирадуй, мені дуже погано. Марійка, донечко, що з тобою? Дуже зручно отримувати листи і газети на роботі. Нікуди нічого не зникає, на відміну від поштової скриньки в мене вдома. Один сусід, у якого вічно крадуть газети, навіть погрожував підвести до своєї скриньки струм. Але як можна підвести струм до однієї скриньки, якщо вони всі металеві і з'єднані між собою? Вся справа в ізоляції. Зиновій Казимирович, так ви непогано розумієтесь на електриці? Просто до нас прийде інспектор перевіряти проводку. Нам би підстрахуватись. Може, подивитися? Так. Я міг би подивитися. Зиновій Казимирович, не варто турбуватись. Вас, напевно, чекають пацієнти. Ми самі впораємось. Люба, ти що? А що? Зиновій Казимирович – це людина Іродіади Максимівни. І він запросто може підставити нашу лікарню, щоб тільки їй догодити. Але як ми перевіримо електрику до приходу інспектора? Я, наприклад, у цьому нічого не петрую. Фізика у школі для мене була не уроком, а стражданням. А я у школі була відмінницею. Тому перевірю все сама. Так, щойно прийде інспектор, відразу клич. Я особисто його буду супроводжувати. Стюардеса з міжнародного рейсу з Індії. Живіт болить і блює. Везіть у інфекційний бокс. Я зараз Ольгу Вікторівну викличу. Марійка поскаржила, що у неї болить живіт, а потім знепритомніла. Що з нею? Поки складно сказати. Симптоми інтоксикації, пульс уповільнений, зіниці звужені, можливо, отруєння. Отруєння? Але чим вона могла отруїтись? Ми їли одне і те саме, і вчора, і сьогодні зранку, а я нормально себе почуваю. Можливо, це якась внутрішня хірургічна проблема. Нетиповий апендицит, треба обстежувати. Сьогодні такий важливий день. Він мав би бути святковим, а в результаті ми їдемо до лікарні. У когось із вас день народження? Та ні. У Марійки мав з'явитись новий тато. А ми повинні були розписатись. Ми і так дуже довго відкладали. Не знали, як дітям сказати. У нього теж син від першого шлюбу. Якщо він вас любить, то зрозуміє. Так. Головне, щоб Марійка одужала. Якщо інспектор виявить грубі порушення у лікарні, то винен буде Іван Петрович. І у вас з'явиться шанс нарешті посунути його. Але декілька місяців тому в лікарні вже перевіряли стан електрики і суттєвих порушень не знайшли. Якби хтось щось нахімічив або не фізичив, ну так, суто теоретично. Мені здається, я розумію, на що ви натякаєте. Я не натякаю. Я просто розмірковую вголос. Так от, ці порушення мають бути помітними, але не суттєвими для життя лікарні. Живлення приладів реанімації і операційній не має припинятися. Я все зрозумів. Можете на мене покластися. Зиновій Казимирович, а я не давала вам ніяких вказівок чи порад? А... Ну що, ідіть, робіть щось.
Так, Івана Петровича. Інспекція? Не хвилюйтеся, я на місці. Все під контролем. Зараз ми введемо вам препарат, який має зупинити блювоту. Софія, попроси Хоменка перевірити кров на бактеріальні і вірусні захворювання, типові для Південно-Східної Азії. Я не хвора. Мабуть, просто отруїлася. Я в літаку з'їла сендвіч, і відразу після нього почало нудити. Нам сказали, ваш рейс прибув із Індії, і що там ви виходили в місто. Так, виходила. Але я не вперше в Індії, я ніколи не їм волочну їжу, і воду я п'ю лише бутильовану, і то беру її з дому. Це звичайне харчове отруєння. Софі, незабаром мають під'їхати інші стюардеси з цього рейсу. Їхню кров теж треба перевірити. Це точно не апендицит. Важка інтоксикація має інше походження. Йосипівна, кров в лабораторію. І поквапте Хоменка з результатами щодо промивних вод. І підготуйте мені, будь ласка, антиаритмічне. У дівчинки порушений серцевий ритм. Можна? Я мама. Заходьте. Вас, мабуть, вже питали у швидкій, що дитина їла чи пила вчора ввечері, чи сьогодні зранку. Так, я все те саме їла і пила. Ввечері Марійка їла кашу, а зранку канапки і компот. Ми віддали промивні води на аналіз. Можливо, дитина випила чи з'їла щось токсичне. Але в мене вдома вся побутова хімія надійно захована. Але зранку ми були у мого нареченого на спільному сніданку. Навіщо ми сюди приїхали? Ми і так допомогти нічим не зможемо. Краще б я вдома лишився. Ми вже майже одна сім'я. Треба підтримувати одне одного. Марійка скоро стане твоєю зведеною сестричкою. Мені не потрібна сестра. І нова мама тим більше не потрібна. Ми з Оленою вирішили одружитися. І за кілька годин у нас святкова церемонія у відділі реєстрації. А зараз вони з Марійкою разом прийдуть до нас на спільний сніданок. А де компот я вчора варив? Думаю, Марійці він більше сподобається, ніж чай. В холодильнику. А ось і вони. Будь ласка, не підводь мене. Будь чемним. Я не думав, що ти так швидко забудеш маму. Олекса, я ніколи не забуду маму. Але вона померла 2 роки тому. А кожному з нас потрібно про когось піклуватися. І щоб про нього хтось піклувався. Я думав, що ти маєш піклуватися про мене. Але бачу, що ця Марійка для тебе значно важливіше, ніж рідний син. Олекса! Так, на перший погляд це нормально. Так, пломба на місці. Я думаю, що все в порядку. О. Так, Люба, вже на місці? Біжу. Операційних та відділень чіпати не можна, а от і інші приміщення. Так-с. Зараз придумаємо якесь порушення.
Це був сигнал пожежної сигналізації? Та ні, що ви? У нас не могла спрацювати пожежна сигналізація. Всі електричні системи функціонують у нас невідмінно. Ваші колеги нещодавно все перевіряли. Ви мені зуби не заговорите. Я точно чув цей звук. А, ви про цей звук, цей вим-вим-вим. Так, це нововведення. Нововведення заступника головного лікаря Іродіади Максимівни. Це сигнали точного часу. Але ж зараз лише за 12 хвилин 11. Які можуть бути сигнали точного часу? Напевно, у Іродіади Максимівни неправильно ходить годинник. Ходімо, я вам все покажу. Ходімо. Нам треба відкласти одруження. Ми з тобою вже рік приховуємо наші стосунки від дітей. Скільки ще чекати? Може, ти просто не хочеш виходити за мене? Хочу. Просто мені дуже важко з твоїм Олексою. І Марійка ще з ним спільної мови не знайшла. У Олекси складний вік. Він постійно зі мною конфліктує, і не лише через тебе. Він тебе полюбить, коли дізнається краще. Просто Марійка дуже розхвилювалася зранку, коли я їй сказала, що ми одружуємось. Може, тому їй стало погано. Нам треба було спочатку розписатись, а потім поставити дітей перед фактом. Ми ще встигаємо у відділі реєстрації. Зараз я викличу таксі. Не тисни на мене. Я не залишу Марійку. Ощадинці погіршило. Аналізи промивних вод і крові виявили сильний невідомий токсин. Він потрапив в організм не більше, ніж кілька годин тому, але діє дуже агресивно. Ви врятуєте Марійку? Потрібні залишки вашого сніданку, щоб ми їх теж перевірили в лабораторії. Я зараз поїду додому на таксі і все привезу. Нас скерували на обстеження з авіакомпанії. Так, так, я знаю. Вас чекає медсестра, яка візьме у вас кров на аналізи. Зараз я її попереджу. Софій, забери стюардес на аналізи. Так, вони біля мене. Невже не можна просто видати нам довідки про те, що ми здорові? Ми передамо їх в авіакомпанію і поїдемо відпочивати перед наступним рейсом. У вашої колеги важкі симптоми, можливо, небезпечне захворювання, і ви також могли заразитись. І без аналізів ми не можемо видати вам довідку. І не факт, що ви зможете полетіти у наступний рейс. Це несправедливо! Через те, що Настя любить блошині ринки в найзадрипаніших районах Делі, нам тепер втрачати гроші. Та ви знаєте, яка у нас конкуренція на міжнародні рейси? Вибачте, але правило одне для всіх. Ходімо, я проведу вас в маніпуляційну. Скажіть, як давно у вас ці пігментні плями? Не знаю. Раніше їх не було. А вас нічого не турбує? Вони не сверблять, не печуть. Буває якийсь дискомфорт у животі, якого раніше я не відчувала. Але я не знаю, це через них чи ні. Ольга Вікторівна, ось результати аналізів. Я перевірив на усі найбільш поширені південно-східні Азії захворювання. Жодного збудника немає. Руслан, шукай в крові токсини. Ось ти де. Вставай, поїхали додому. Не можу, голова болить і живіт. Не вигадуй, піднімайся. Потрібно привезти залишки їжі. Лікар думає, що Марійка отруїлася. Ти ж їй нічого не підсипав? Лекса! Лекса! У вас моя дружина Настя. Я зустрічав її з рейсу, але мені повідомили, що ще на борту у Насті почалась блювота, і її забрали з підозри на інфекційне захворювання. Ви можете мені пояснити, що з нею? Стан досить важкий, сильна інтоксикація, ми шукаємо причину. Інтоксикація? Ви маєте на увазі отруєння?
Ну, оскільки УЗД червної порожнини порушень в роботі внутрішніх органів не показало, ймовірно, так, це отруєння. Розумієте, у Насті на роботі дуже велика конкуренція. Настя постійно розповідала про одну із своїх колег, про Галину. Вона весь час намагається її підставити. Певно, боїться, що її першою звільнять, як найстаршу з екіпажу. Ви думаєте, вашу дружину отруїли? Ольга Вікторівна, я перевірив кров вашої пацієнтки на найпоширеніші токсини. Нічого. Звідки тоді така сильна інтоксикація? Так, аналізи я вже здала. Я дуже хочу потрапити на наступний рейс. А якщо я після обіду привезу довідку, мене внесуть у список? Дякую, я обов'язково встигну. Настя? А, її госпіталізували, стан важкий. Так, ну, вона навряд чи зможе полетіти. Угу. І навіщо ви сказали неправду? Ви ще не здали аналізи, невідомо, що вони покажуть. Робіть краще свою роботу. Ваша черга. Я надто сильно затягнула. Щось мене нудить. У вашого сина ті самі симптоми, що й у дівчинки, ймовірно, теж отруєння. Скажу відверто, я думав, це син отруїв Марійку. Він був категорично проти мого одруження з її мамою. Ймовірно, обидва отруєння мають спільне походження, але ваш син постраждав сильніше. Ми негайно почнемо очисну терапію, але нам дуже потрібні залишки їжі. Зрозумів, привезу. Розумію, чому Галині стало погано. Ви перевірили мою кров? Я ж нічим заразним не хворію, і мені вже стало краще, і позиви на блювоту вже пройшли. Це дуже добре, це означає, що нарешті подіяв протиблювотний препарат. А от у вашої колеги, у неї симптоми вказують на сильну інтоксикацію. Ви сказали, її звуть Галина? Так. Це дуже цікаво, тому що ваш чоловік сказав, що у вас на роботі постійні конфлікти з колегою на ім'я Галина. Тарас тут? І, до речі, він мені сказав, що через конкуренцію Галина могла б вас отруїти. Так, справді. Вона спить і бачить, що мене звільнили, і вона сама літала на всі міжнародні рейси нашого екіпажу. Зараз нас троє, ми чергуємось. Рідко беруть усіх трьох, як на Делі, бо там довгий переліт. Ну, припустимо, вона вас настільки ненавидить, що хотіла б позбутися. Але знаєте, що дивно? У вашій крові ми не виявили жодних токсинів. У вас точно не отруєння. Оля Вікторівна, ось результати аналізу крові колеги нашої пацієнтки. Угу. Вірусних і бактеріальних слідів не виявлено, але є дуже сильний токсин хімічного походження. І він входить до складу деяких медичних препаратів, що викликають сильну блювоту. Без сумніву, пацієнтку намагалися отруїти. Що це таке? Поняття не маю. Ймовірно, відбулось коротке замикання. Хтось кустарно замотав це все ізоляційною стрічкою. А чого ви на мене так дивитесь? Приблизно моя дружина вдома так само ремонтує електрочайник. Він старий, і шнур постійно коротить. Але вона вперто відмовляється купувати новий. А я вперто відмовляюсь ремонтувати старий. І до чого тут я? До того, що це ви тут все намутили і намагались приховати сліди таким кустарним способом. Та що ви таке кажете? Я не робила цього. Я взагалі сюди ніколи не заходжу, тільки коли перевірка приходить. Я напишу акт
про грубе порушення і випишу штраф. Ведіть негайно до головного лікаря. Нехай він засвідчить своїм підписом всі ці мої акти перевірки. Але головного лікаря зараз немає на місці. Є лише його заступник з медичної частини. Тоді ведіть до заступника. Йосипівна, антиаритмічні треба буде ввести повторно. Серцебиття все ще прискорене. І продовжуємо очисну терапію. Олег Сергійович. Що? Що-що? Ви ж мені обіцяли. Що обіцяв? Що будете міняти шкарпетки щодня. Ви що, знущаєтесь наді мною? У мене вже навіть в ординаторській в столі запасні лежать. То обійдіть і перевзуйтесь, бо не сила терпіти. Ну, звичайно, пахне не фіалками, але і не смердить. Та ви просто запахи, як завжди, не відчуваєте через свій хронічний тонзиліт. Ой, смердить нестерпно. Дихати нема чим. Боюсь, щоб стан пацієнта не погіршився. Я здалеку тільки камфору і спирт відчуваю. Ой, Божечко, як же воно смердить. Що ж він там носить? Ой. Дивіться, пляма на дні. Може, щось розбилося всередині, коли він впав і протікає. Це концентрований рідкий нікотин. Таким заправляють електронні цигарки. До речі, він може бути причиною отруєння дітей. Віднесіть Хоменкові на перевірку. Йосипівно, і не робіть таке обличчя. Зараз ми нейтралізуємо цей запах. Це ви, лікар Соболь? Так, це я. А ви, напевно, колега моїх пацієнток. Не складно здогадатись, ви всі в однаковій формі. Будь ласка, випишіть мені довідку про те, що я здорова. Я вже здала всі аналізи. Ну, ви ж бачите, зі мною все нормально. Результатів аналізів поки що немає. А довідку я вам зможу виписати лише тоді, коли переконаюся, що ви насправді здорові. А що це за формальний підхід? Ну, будь ласка, підіть мені на зустріч, і я в боргу не залишуся. Шановна, зачекайте в приймальному покої. Медсестра повідомить, коли будуть готові ваші аналізи. У обох дітей у крові є сліди рідкого нікотину, ідентичного до того, що був на уламках пляшки. Я привіз залишки їжі. Як Олекса? Стан досі важкий, але загрози для життя немає. А Марійка? Показники майже в нормі, але дівчинка поки не отямилась. Перевір залишки їжі, ти знаєш, що шукати. А ви присядьте, будь ласка. Нам з вами треба поговорити. Що сталося? Ми знайшли в наплічнику вашого сина розбиту пляшку з-під рідкого нікотину. Я вирішив кинути палити і перейшов на електронні цигарки. Вдома в мене лежить рідкий нікотин. Діти отруїлися саме ним. Марійка раніше бувала у вас вдома? Вона могла знати, де зберігається цей нікотин? Ні. Ми з Оленою тримали у секреті від дітей наші стосунки. Тому завжди наші зустрічі проводили на нейтральній території. Щоб не засмучувати Олексу, сьогодні вранці Олена з Марійкою вперше прийшли до мене додому. А ось наша кухня. Ми з Олексою накрили скромний сніданок. Марійка, для тебе разом з Олексою є фруктовий компот. Твоя мама говорила, ти його дуже любиш. А для дорослих – чай. Я теж буду чай, а не компот. Я вже дорослий. Звичайно, дорослий. А я, чесно кажучи, так хвилююсь, що зовсім не хочу їсти.
Весь час переживаю, чи не забула я документи, хоча 100 разів все перевірила. Тоді пропоную ще раз все разом перевірити. Олекса, пригощай Марійку, а ми підемо в вітальню, щоб все перевірити. На сніданок у вас не більше 15 хвилин, щоб ми не запізнились на реєстрацію. За 10 хвилин ми повернулися на кухню. Марійка снідала сама, Олексій був у своїй кімнаті. Я покликав сина, ми зібралися і вийшли всі разом. Ну, а далі ви знаєте. Ваш син знав, що рідкий нікотин отруйний? Коли він побачив, як я його ховаю, то запитав, що це таке. Я сказав, як думаю, що це не дуже шкідливо порівняно з цигарками. Але від цієї рідини може сильно нудити. Тому цю пляшку брати не можна. Концентрований рідкий нікотин дуже токсичний. Він може навіть вбити людину. Але навіть якщо припустити, що Олексій хотів нашкодити Марійці і налив цей нікотин у компот, чому він сам отруївся? Він той компот не пив. Він міг надихатися випарами. Або облити, наприклад, руку. Вплив можливий навіть через шкіру. Лише він може пояснити, як це відбулося, коли отямиться. А своєю водичкою чому не запиваєте? Бережете, бо лікарняна безкоштовна. Безкоштовна. Не ваша справа. Допоможіть дівчині, погано! Ні бактеріальної, ні вірусної інфекції в крові немає, але є високий вміст сильних знеболювальних препаратів. Щось причинило інтоксикацію організму. Невже її теж намагалися отруїти? Знеболювальним вона могла приймати і сама, якщо сильно боліла, вона не хотіла пропустити рейс. Виявляється, у цих стюардес міжнародних рейсів жорстка конкуренція. Та тут ціла аптека. І навіть вода є, щоб запивати. Нехай Хоменко перевірить, чи співпадуть ці медикаменти з тими, що виявили в її крові. Ну-ну-ну-ну. Тільки не кажи, що ти здох. Іродіада Максимівна, все за планом. Щойно бачив Ларису Анатоліївну з інспектором. Інспектор злий і планує виписати штраф. Сам не розумію. Що ж там коротнуло, а? Угу. Я думав, ви зрадієте. Що я знову зробив не так? Здається, в мене комп'ютер зламався. Дайте я гляну. Текс. Певно, щось з цією розеткою. І ця не працює. Мабуть, щось з проводкою у вас в кабінеті. Певно, дісталося коротке замикання. А може це було те коротке замикання, яке ви влаштували? Я хотів як краще. Зиновій Казимирович, мій комп'ютер помер без живлення. У міністерстві чекають звіт. Якщо ви терміново не полагодите електрику в моєму кабінеті, я буду змушена вас звільнити. Тут. Я ж не хворію. Мені завтра в рейс. Я чула, як лікар розмовляла з медсестрою. У твоїй крові знайшли сліди отрути медичного препарату, який викликає блювоту. Це ти мені його підсипала? Я? Та навіть мій Тарас певен, що це ти мене отруїла. Ти вже декілька разів повідомляла керівництву про мої помилки і просила, щоб мене звільнили. Ти хочеш забрати собі мою роботу. Навіщо тобі робота? Ти зачепила крутого мужика, а я сама з 2 дітьми. Совість у тебе є? Це ж ти мені давала попити своєї водички у рейсі. Та вода мала дивний запах і присмак.
вода. Ту воду дала мені Люда, а я вже дала тобі. Людка? О, бачу, вам вже краще. Знущаєтесь? Завтра рейс в Емірати. За нього завжди платять більше. А я тепер точно не полечу. І ти не полетиш. Людка полетить замість нас. Ми її госпіталізували з попереднім діагнозом отруєння знеболювальними препаратами. Нічого не розумію. Ти що? І Людку теж травонула? Та нікого я не труїла. У вашої колеги при собі була півлітрова пляшка води, в якій був розчинений потужний блювотний засіб. До речі, саме ним ви й отруїлися. Ти ж випила ту воду, якою мене пригостила Люда у літаку. А я вже віддала тобі. Можливо, вона хотіла позбутися вас обох? Потужна блювота після рейсу в Південно-Східну Азію – це вагома причина для негайної госпіталізації. Але хто отруїв Люду цим знеболювальним? Препарат, яким вона отруїлася, теж у неї був при собі. Сподіваюсь, коли отямиться, вона нам щось пояснить. Ту воду, яку дала Люда, я не пила. Я завжди маю свою воду з дому. Щодо вас, я маю ще одне припущення. Я вже попросила нашого лаборанта перевірити ще раз вашу кров. Повідомлю, щойно будуть готові результати. Ольга Вікторівна, отямилася третя стюардеса. Хочу з вами поговорити. Дуже добре. Я не знала, що ти сама виховуєш двох дітей. Повір, я з тобою гризусь за ці рейси не від хорошого життя. Часом так важко, вити хочеться, але розкисати ж мені не можна. Хто їх на ноги поставить, якщо я здамся? Тебе так довго не було, я вже хвилювалась. Як Марійка? Вже краще. Найгірше вже позаду. Я повинен тобі дещо розповісти. Тільки обіцяю, що ти після цього мене не покинеш і не зненавидиш Олексу. Ти мене лякаєш. Що сталося? Олекса отруїв Марійку. І випадково отруївся сам. Він зараз у реанімації, стан його важкий. Як він міг? Ми ніколи не станемо однією сім'єю. Ніколи. Мам, це не Олекса. Донечко, ти отягнулась. Марійка, чому ти кажеш, що Олекса не винен? Бо це я його отруїла. Пий свій компот, дивись, не облийся. А ти не захлинися своїм чаєм. Щоб ти знала, я з тобою дружити не збираюсь. Я теж з тобою дружити не збираюсь. І твій тато гидкий. Я хочу, щоб моя мама і тато знову були разом. А твій тато, щоб помили, як твоя мама. Ось це бачила? Якщо ще раз скажеш щось погане про мого тата, я тебе ось цим напою. Тато сказав, що від цього плювати можна до вечора. Ти ще плачеш? Нюєш як дівчисько, ти слабак. Я не плачу. Просто щось в око попало. Я беру з собою. Пам'ятай, я тебе попередив. Я хотіла його провчити, щоб у нього почалась блювота під час святкової церемонії. Мам, я не хочу, щоб ви одружувались. Я не хочу нового тата і нового брата. Мені дуже прикро.
що все так сталося. Марійка могла вбити Олексу. Страшно навіть подумати. Якби він допив той чай... Але це він показав їй рідкий нікотин. Якби він його не дістав, вона б не додумалась. Не додумалась би до нікотину, так додумалась би до чогось іншого. Коли двоє ненавидять одне одного, є мільйон способів нашкодити. Послухай, ми зараз говоримо про дітей, а насправді ми самі винні в тому, що сталося. Це ми приховували від них наші стосунки. Не підготували їх до змін у житті. А це для них стрес, травма. То що нам тепер робити? Відкласти весілля. Вибач, що так сталося. Бувай. Ж сам утягнувся. Хочу вас бачити. Ходімо зі мною. Ви хотіли мене бачити? Скажіть чесно, я помираю? Ну, якщо ви будете і далі вживати знеболювальні кінськими дозами, так, можете померти. Поки що ми провели очисну терапію і знешкодили дію токсинів. Я без знеболювального не можу. Мене дико болить спина. Вже півроку. Я думаю, це пухлина, і мені недовго лишилося. Ви обстежувалися? Хто вам поставив такий діагноз? Та ніхто. У мене на лікарів немає ні часу, ні грошей. Звідки тоді ви знаєте про пухлину? Мій тато помер від пухлини у спині. Його півроку мучили болі. Думаю, ви вже знайшли таблетки і воду в моїй сумці. Знаєте, що це я хотіла отруїти Настю і Гальку. Мені потрібні їхні рейси. У нас із мамою кредит. І якщо я помру, вона не зможе його сама виплачувати. Послухайте, ви не помираєте. І якщо не брати до уваги вміст знеболювального, у вас цілком нормальний аналіз крові. Так, звичайно, треба пройти обстеження. Але зазвичай болі в спині може давати банальний остеохондроз. Я вам не вірю. Ви, лікарі, завжди кажете неправду, щоб заспокоювати пацієнтів. У мене й зараз все болить. Шия, плечі, між лопатками. Так, ану, сядьте. Присядьте, присядьте. Що ви зробили? Майже не болить. Я ж вам кажу, це банальний остеохондроз. Кілька курсів масажу і лікувальної фізкультури, і все минеться. А ви вже й помирати зібралися. І стільки всього накоїли. Ольга Вікторівна, ось повторний аналіз крові вашої пацієнтки. Ви просили перевірити, ХГЛ присутній. Лікар дозволив мені навідати тебе. Як ти? Нормально. Кажуть, що скоро відпустять додому, коли з'ясують, від чого мене нудило. Скажу чесно, навіть коли закінчиться дія протиболівотних препаратів, у вас все одно буде нудити. Я не розумію. Настя хворіє? Нічому. Це цілком природне явище. Воно має назву токсикоз. Аналіз крові виявив у вас наявність специфічного гормону, який вказує на певні зміни в організмі. Термін ще дуже малий, тому ми з вами нічого не побачили на УЗД. Але я можу впевнено сказати, що ви вагітні. І я вас цим вітаю. Яке щастя! В нас буде дитина. До речі, ці пігментні плями у вас на животі – це реакція на гормональні зміни в організмі, тож не варто хвилюватися. Тарас, я хочу залишити роботу. Думаю, що стреси і перельоти зараз можуть зашкодити дитині. А для мене ти і наша сім'я – це найголовніше. Ну чому? На ранніх термінах і коли немає загрози, все можна суміщати. Але є людина, якій ця робота потрібна більше, ніж мені. Галю, тепер ці рейси твої. Забирай. Несподівано. Дякую. Ой,
Іродіада Максимівна, а ми до вас. Це інспектор. Дуже приємно, чи можу допомогти? Я вже знаю, що вашого головного лікаря нема на місці. Ви його заступник? Так. Тому спочатку ви підпишете ось цей звіт про мою перевірку, а потім я випишу вам догану особисто. Чому саме мені? Поясніть, чим я завинила. Саме ви за відсутності головного лікаря несете відповідальність за протипожежний стан лікарні. А я виявив у вашій лікарні грубі порушення техніки безпеки. Звичайно, такий досвідчений та компетентний фахівець, як ви, помітить ці найдрібніші недоліки. Я навіть не буду сперечатися, але спершу я вам хочу дещо показати. Ходімо. Я прийняв два важливих рішення. Перше, я назавжди кидаю палити, і більше ніколи у нашому домі не буде жодного рідкого нікотину. Ти вже знаєш? Так, це була дурна затія. Я просто хотів налякати Марійку. А вона захотіла пожартувати і налила тобі його в чай. Ще й сама того чаю ковтнула. Це тому ми захворіли? Через нікотин? Ви з нею могли померти через цей нікотин. І насправді ви обоє винні. Але найбільше винен я. Я обіцяю, що в майбутньому всі важливі рішення я буду обговорювати з тобою. Просто я злився і ревнував. Ти зварив для неї той дурний компот, а мені його завжди мама варила. Ти ніколи. Я думав, ти вже занадто дорослий, щоб пити таке. Синку, ти для мене найдорожчий, найрідніший. Ніколи в цьому не сумнівайся. Ми з Оленою відмінили весілля. Не знаю, чи колись ми з нею зможемо бути разом. Знаєш, ця Марійка не така вже й погана. Коли ми одужуємо, знов можемо сходити у кіно чи у боулінг. Іродіада Максим, вибачте, я не знаю, як це відремонтувати. Я зробив все, що міг. Ось бачите, що відбувається. Через недостатнє фінансування у нашій лікарні немає штатного електрика, тому лікарям самим доводиться займатися ремонтом. Це Зиновій Казимирович, наш психолог. Але замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками, він займається ремонтом розеток. Ви хочете скаржитися на нас у міністерство? Чудово. Тільки кому мені скаржитися на таку ситуацію? Гаразд. Я не буду писати скаргу і виписувати штраф. Даю вам 2 тижні на пошук штатного електрика. І сама вирішуйте з міністерством, як ви будете його оплачувати. Дякую, ви людина з добрим і чуйним серцем. Але психолога треба покарати. Виписати догану з занесенням в особову справу за порушення техніки безпеки. Обов'язково покараємо. Ходімо, я пригощу вас у нашому кафе. Ви, мабуть, зголодніли? Ну от. Хотів як краще, вийшло як завжди. Пожежа! Знову сигнали точного часу, Іродіада Максимівна. Сигнали точного часу? Дуже оригінальна ідея. Мушу вам зізнатись, що я ні разу ще не зустрічав такого неординарного керівника, як ви. А давайте пообідаємо десь подалі від нашої лікарні. Я вам розкажу і інші свої ідеї. Ходімо, ходімо, ходімо. Зиновій Казимирович, я вас зловила на гарячому. І тепер я точно знаю, що і перше коротке замикання – це ваша робота. Тому електрика, який усе це поремонтує, самі будете оплачувати. Але ж це… Так все! Ви заперечені! Ха-ха-ха!